Сьогодні світ відзначає День дитячих винаходів або День винахідників. Для цієї дати обрано день народження видатного американця, дипломата, журналіста, вченого винахідника Бенджаміна Франкліна. І зовсім не випадково, адже свій перший винахід у вигляді ласт для плавання спеціально для рук Бен Франклін зробив у 12 років, а у свої 15 винайшов крісло-гойдалку, оздобивши звичайний стілець вигнутими полозами. Згодом Франклін продовжує наукові дослідження, проводить безліч експериментів та вносить неоцінений внесок у світову науку. Щороку близько 500 тисяч дітей роблять світові винаходи, створюючи гаджети, мобільні додатки, модифікуючи ігри, техніку та роботів. 56-річчя сьогодні святкує відомий американський актор, комік та продюсер Джеймс Юджен Керрі, більше відомий як Джим Керрі. Окрім надзвичайного акторського таланту, незважаючи на відсутність музичної освіти, Джим неодноразово демонструє чудові вокальні здібності. Його пісні стали офіційними саундтреками до фільмів «Маска» та «Людина на місяці». Кінокартина «Грінч. Викрадач Різдва» включає відразу кілька вокальних номерів Керрі, у тому числі реп-трек. Цього дня у 1863 році народився Костянтин Сергійович Станіславський, театральний діяч, актор, педагог та засновник всесвітньо відомої акторської програми «Системи Станіславського».